Всім привіт! З вами школа на карантині. І я вам обіцяла, що покажу вам, як малювати ялиночки. Добре, для того, щоб побачити, як це чудесне архітектурна споруда малювалася, ви можете подивитися вниз в описі. Там буде посилання на першу частину. І там ви десь за хвилин 25 навчитеся робити таку чудесну архітектурну споруду. Давайте попробуємо. Так, я малюю на крафтовій бумазі, папері. Я вже казала, кому цікаво, подивіться там в кінці. Я показувала, що це календар Укргазбанку. Бачите, і папір безподобний для таких скетчбуків. Мене Ельза дуже любить малювати. Взагалі тепер молодь любить малювати на скетчбуках. Заохочую вас подивитися в Пінтересті у мене на сторінці там I'm doing good. Як там, які в мене є замальовки. І цю архітектурну споруду я спробувала звідти малювати. Вона, звісно, вийшла інша, бо я багато говорю, мало аналізую. Дивлюся, тут в мене в камеру можна дивитися в об'єктив, що, як у мене процес відбувається, чи в кадрі мій цей малюнок, да, чи не малюю я поза кадром. Так, так що кому цікаво, дивіться в посиланні знизу, там буде. Я взагалі знизу в посиланні завжди друкую першу частину, другу частину. Ось так. Зараз вам покажу ялиночки, хай вже трошечки відірву. Це від... Давайте покажемо, що тут такі камінчики. Завжди мріла. Завжди я мріяла це помалювати на такому папері, і не виходило в мене. Принаймні, в мене його не було. Я коли пішла, подивилася в магазин, скільки коштує маленький такий альбомчик, та я кажу, о, на маленьких я не малюю, великі дорогі. Так що купила маленький Ельзі, кажу, Ельза, малюй, ти любитель мініатюр. Так, покажемо світло, да, на нашому глечикові. Я показувала в першому відео, як малювати рівні лінії за допомогою просто руки, як правильно тримати руку. Хто є не моїм учнем, а цікаво йому, як робити, як малювати архітектуру без лінійки. Подивіться, я там показую. От, зробимо тут білу раму. Хай виривається. Головне тут не переборщити. Я ще не дуже зрозуміла, як сам принцип всього-всього. Що наскільки біле має бути, наскільки темне. Хмарки зробимо. Тут, мабуть. А ведь... Давайте тут. Зробимо хмарки і чуть-чуть так просто динамічно, бо чесно ще не дуже розумію, коли як класти, який він має бути колір. І давайте покажу вже вам тут ті ялиночки, що обіцяні. Так, беру синій, пальчик завжди тримаю так, опираюся для того, щоб не всю долоню замочити в мокру фарбу. Роблю лінії, в мене лягають так, як ялиночка. Коли на коньках катаєтеся або на роліках, як у вас ноги ялиночкою йдуть? Не звертали увагу? От і тут так ялиночку. Саме головне тут гарну вершинку зробити таку. Я в школі, коли вчилася, не розуміла сам принцип цих ялинок, як його малювали.
Потім з часом. Головне, щоб густим концентратом у верху. Якщо воно дуже товсте, значить ялка, ялиночка має бути вище. Так. Давайте трошечки зеленого добавлю, тому що вроді би в нас там і квіточки. Ті, що на ближчому плані будуть більш зелені, да? Ті, що там далі, будуть темніші. Так, тут нам теж треба зійти якось гарно завершити, тому давайте зробимо малесеньку, якусь невисоку. Густим концентратом. Бачите, мене там не гарно. Кінчик не гострий, він має бути гострий. І навіть і десь навіть в повітрі. Ілона ходить, дверями хряскає. Ілона Вікторівна, принцеси хряскають дверями. Автоматика тут. Ну, щось типа того. Да? Не знаю, чи можна тут робити тіні, чи буде воно добре. Оп. Ну і для того, щоб вже було логічно, давайте цю сторону зробимо синім. Що воно в тіні. Ой, який я насичений. Просто-просто. Що, зараз ще треба буде і червоним зробити. Дахи. Так. Ну, давайте зробимо кришу не просто червоним, а таким, якби, оранжевим. Хоча на цьому папері красивіше, напевно, буде дивитися червоний. Малиновий, так? Да? Ой, акуратненько. Бачите, як я пальчик тримаю? Чи то не видно? Я опираюся на нього. І саме головне, наскільки ви близько, як вам зручно, близько від довжини пальця, залежить, наскільки ви маєте ближче чи далі взяти. Ельза, ну йди сюди, подивися. Що Ельза скаже? Так. Ну. Стой. А ну подивися, доста вже, бо я не спортила. Що темною зробити в тих, в окнах? Зробити темноту? Фіолету? Або не замучувати, бо я зараз іспорчу. Зеленого тут не вистачає. О, ще ялинок зелених не вистачає. А я думала, там хмарки якісь. Ні, просто не вистачає якогось куща великого, за якогось хижа буде виглядати. Ми пишемо. Да? Так. Будинок буде виглядати. Що? Я говорю, що ми говоримо про безрусизм, ми живемо на Закарпатті. Ми вимушені знати на українську мову. А що я сказала? Нічого, все. Дякую за консультацію. Не знаю, давайте зробимо так. Зелене, зелене. Я взагалі там зелене, світле і нелогічно. Ну, раз Ельза сказала... А хто казав, що я казала, аби не було світле?
Зелений не світлий? Ну давайте зробимо, забацаємо темний. Давайте. А ти не боїшся, що йолки стечуться з тим? Не біда, їх потім ще а раз ти так і хочеш? Поверху. Я їх потім ще раз поверху. Я люблю по-мокрому малювати. Ти знаєш, я не боягуз. Професіонали завжди вийдуть із положення. Такі динамічні роблю, ні? Так, звісно, ці речі теж можна було б зробити. Ні, ти зробив його пушистим, таке як облачко не було. Не буде воно пушистим, тому що у нас динамічна висока споруда. Тут хай все стікається. Називається «Повчила малювати йолочки», йолочки все розтекли. Це буде дорожка куди-то. Шашка, ні? Як в нашому Мукачеві. Як у нас у дворі. І як у нас у дворі, конечно. Як я обожаю таку шашку, особливо літом, на велику по ній їхати. Ох, ох, хорошо так як. Іванча, ти маєш руку несла? Ну, зараз би, звісно, ще раз промовляти ялиночки, але я боюся, що там дуже мало просушу. Що там дуже-дуже-дуже мокро буде розповзатися. Давайте попробуємо ще раз. Узнаєте, як їх малюю по мокрому. Так. Ой. Головне, має бути одна вище, друга нижче. І такий має бути вершочок. Ой. Вершочок має бути такий от стройненький, делікатненький і бажано розмитенький, тому що його повітря розмиває. Там є, звісно, ви мало чого бачите, ну, принцип мали поняти. Нічого, може буде цікаво, пишіть, я зроблю вам, як малювати зиму. Може, під Новий рік якраз моє відео набере достатню кількість лайків від вас. І я вам зроблю відео, як малювати новорічну відкритку, листівочку українську, да? Якусь прикольненьку із Санта-Клаусом, із цими... Як вони, із ялиночками, да? Щось таке буде наше національне. Зроблю вже тінь у вікнах. Фіолетовим роблю. Промальовується вам краще видно? Промальовується чи ні? Пишіть коментарі, бо сама з собою говорю, сама собі малюю. Скажу чесно, від учнів своїх я не вимагаю роботи. Я знаю, що вони тепер мають нагрузку. Там другі предмети, математику самостійно вчити важко, фізику важко. Все важко, навіть інформатику важко самостійно. А малювання ви помалюєте літом. І потім я у вересні всіх вас прийму. Я і так знаю, що ви молодці. А коли особливо зі мною малюєте, абсолютно, 100% всі молодці. Тому що навіть на ксероксному листкові ви намалюєте супер. Так. Ще тут нам треба зробити. Не любиться Веніся бумага. Ой, дякую за підтримку, донечко. Ні, ну вона на карандаш добре. На олівчик? Да. На акварельні
Ну так акварель треба мішати із цим, із білилом. Да, то вже виходить воно як гуаш. Ну, бо все одно прикольно. Я... Для мене це щось нове, цікаве. Так, Лізавєта, прошу вас не дергати. Що, по-моєму, виходить інтересно. Так, пишіть, інтересно, не інтересно, красиво, не красиво. Давайте ще тут зробимо тіні. О, тут падає тінь. Фіолетову, фіволетову, як Ілона каже. Так, тут, тут, тут. Шашечку. Бруківочку. Давайте зробимо. Оп, оп. І що я ще не зробила? Не зробили ми зелень, да? І то буде у нас, зараз хай пензлик гарно помиє, то у нас буде родзиночка на нашому малюночку. І ще якщо б зелень була з квіточками, дивіться, жовтенький, да? Тому що світло світить, попадає туди. Потім я одразу можу класти темний зелений. Ой, хто мені дзвонить? Ельза, перезвони тату. Ми на Закарпатті не русизмами користуємося. Ні, на Закарпатті не можна говорити русизм. Це Закарпаття, ти що? Ми зразу знали українську. Ти чергим порядком, я зараз мені перезвоню. Ми ж зразу знали українську. Ми народилися і одразу знали по-українськи. Да. Тут... Це всі так думають. Правда, Ельза? Угу. Ми вчимося, дорогі наші. Так, чекай, я подивлюся. Точнісінько так, як і ви. Говорити по-українськи. Взагалі, на Закарпатті в нас доля весела. То по-російськи всі ся вчили говорити. Ні, ну взагалі ізначально. Ізначально там українці все вчилися говорити по-угорськи, верніше тут русини були, словаки, чехи. Потім ті вчилися говорити. Коли як власть мінялася, потім одразу срочно. Влада. Влада, да, влада. От. Треба було по-російськи говорити. І от ми язик зламаємо, але з вами будемо говорити на вашій рідній мові. Руками, ногами будемо махати, ні, Ельза? Наш. Як це наше? То тобі проблема. Для того, щоб туристу тут було комфортно. А, да, Ельза ізясняється на любій мові. Ельза много читає. Ну що, гарненько вийшло, прикольненько вийшло. Давайте, Ельза, перезвони, будь добра, тата, з моєму телефона, бо тато дуже хвилюється. Так, і ще давайте декілька квіточок поставлю. І вони розповзуться. І це буде пречудесненько. Пречудесненько. І давайте ще можемо навіть тут на підвіконечку ніби такі же. Чи де? Де ми покладемо? Давайте тут намалюємо, що тут теж такі квіточки. Чудесненькі. І воно буде перекликатися і буде просто безподобно. Так. Жовтим. Я лимонним таким роблю. Прямо лимонним. Зверху в нас падає світло. Крапочки так тиць-тиць-тиць-тиць-тиць. Тиць-тиць-тиць. Потім що я взяла? Взяла темний зелений трав'яний. І знизу теж трапочки тиць-тиць-тиць. Ну, а тепер розумію твій почерк уже. О, да? Ага. А зараз у білі місця густим концентратом десь не десь ми крапаємо червоненьким. А воно розтікається, а на морі по коліна. І то є красота. Все. Що, ще зробимо сісю жалюзю таку... Як у Франції, в них вони і салатові, і зелені. Коричневі. Ні, давай таку зробимо. А чого таку? Та бо, щоб було ярко. У нас ж все ярко, красиво і безподобно, так? Да? І чуть-чуть давайте ще таким зелененьким. Оп. Ну що, получилося супер-пупер. Дякую за увагу. Всім привіт. З вами була Тимі Нейлі. Пока. Дивіться першу частину.
і вона буде знизу під відео, і всі мої відео, вони мають, які мають продовження, дивіться внизу. Лайкайте, підписуйтеся на мій канал. Всім пока!